Все, дякую всім за те, що ви прийшли, знайшли час і можливості, і бажання прийти, послухати, виступити. Буде цікава думка всіх. А наразі я надаю слово ініціатору нашого заходу, голови чи президенту громадської організації Європейський християнський конгрес Володимира Вар'янова, з тим, щоб він і привітав, і, можливо, висловив деяке своє бачення, розуміння нашого заходу і з тим, власне, для чого і яка перспектива обговорення подібних проблем. Шановний шейх Саїд, шановні християни, шановні пани та панове, колеги, я дякую вам за те, що ви так дружно прийшли на цей захід. Ми піднімаємо надзвичайно важливу тему. Ця тема пов'язана природа війни та її релігійне підґрунтя до проблем умови мирного співіснування сучасного людства. Тобто ми бачимо, що в цій темі піднімається питання і війни, і релігії, і мирного співіснування людства. Тобто ми піднімаємо питання тої проблеми, яка існує в світі, а саме непрацююча система світової безпеки. Ми послідовно йдемо до цього питання. Бо рік тому ми піднімали питання компромісів Нюрнберга. Ми вважаємо, що система не працює саме через ті самі компроміси. Тобто, доки була домовленість, вона працювала. Домовленості не стало, і 5 країн, які мають право вето, фактично дискримінаційна система, не дає нам вирішити такі питання, як питання знищення людей в Сирії, як війна в Україні, до речі, не визнана, і таке інше. Ми розуміємо, що будь-яка війна, на жаль, має або прямі, або опосередковані коріння релігійні. В чому і як? Тобто питання полягає в тому, що якщо навіть це не релігійний конфлікт, ті, хто хочуть змінити світоустрій, намагаються фактично перетворити його в релігійний. Бо це найсуровіші, такі масштабніші війни, і це дуже погано. Тобто, ми сьогодні зібрались для того, щоб фактично зазвати людство не допустити і засудити використання релігії от саме в цих конфліктах. Також ми розуміємо, що релігія має багатотисячорічний досвід владнання конфліктів. І ми хочемо звернутися до релігійних лідерів України та світу, саме щоб вони свій авторитет, свій досвід, досвід своїх церков, досвід своїх релігій застосували саме для влаштування цих конфліктів. Ми також розуміємо, що сучасна система світової безпеки не враховує ці всі речі тисячорічні, і ми вважаємо, що її потрібно реформувати. То фактично я хочу згадати попередній захід, який відбувся 4 квітня 2017 року в Дніпрі, де ми розглядали питання християнства в глобалізованому світі, український контекст, і саме там фактично затвердили платформу мирного співіснування людства. Вона в кожного з вас лежить, це другий аркуш, зразу за програмою. Тобто, фактично, на конференції, на якій були присутні іудеї, наші друзі-мусульмани з Запоріжжя прислали нам вітання та підтримку, фактично підтримали цю платформу. Бо ми вважаємо, що міст між християнами, мусульманами, іудеями – це запорука миру в сучасному світі. Тож, я бажаю всім плідної праці. І я думаю, що на цій конференції ми піднімемо важливіші питання, а Європейський християнський конгрес анонсує захід, який ми намагаємося в 2017 році провести. Ми будемо закликати як уряд, так і Раду церков, так і окремі церкви провести в Україні Європейський безпековий форум міжрелігійний. Саме в тому контексті, що 2017 рік є сторіччям отого Гармидера після жовтневого перевороту, який фактично намагається і досі поставити світ з ніг на голову. То я думаю, що і суспільство, і церкви, і держава повинні цьому запобігти. А так як Україна стала заручником цих процесів, так як Україна фактично стала
таким, ну, якби де зійшлися всі ці цивілізації, всі ці питання, то я думаю, що саме тут і треба це розглядати, щоб підняти статус і України, і українських церков. Дуже дякую всім. І я думаю, що зараз Олександр Назарович зробить. Добре, тоді давайте таким чином. Ми зараз зроблять привітання конференції. Ну і після того почнемо цю конференцію як круглий стіл фактично. Того, що нам прийшли доповіді, у нас 4 напрямки, а доповіді стосуються конфлікту Росії і України. То я вважаю, що у нас значно ширше сьогодні задача стоїть, і ми будемо розглядати ці конфлікти і все таке інше, але в контексті глобальних питань. Тож, слово надається заместителю директора департаменту Падюку, Михайлу Падюку. Ну, хотів би привітати всіх присутніх від імені Міністерства культури України. Департамент у справах релігії національностей фактично є зараз тою структурою в системі виконавчої влади, яка займається безпосереднім регулюванням і, скажімо так, аналізом державно-церковних та міжконфесійних стосунків. Хотів би подякувати організаторам за такий актуальний дуже захід, особливо з огляду на ті реалії, які ми сьогодні маємо. На це і, скажімо так, і агресія нас Російської Федерації на сході, на півдні, і також інші процеси, які відбуваються у нас в контексті загальної радикалізації. Ну, певних релігійних течій. Тема дуже актуальна, тема потрібна, і в цьому контексті, звичайно, необхідно зазначити, що Україна може дійсно, як тут вже згадував пан Ар'янов, дійсно може бути таким своєрідним чи лакмусовим папірцем, чи джерелом для аналізу цих процесів і цих концепцій, які ми сьогодні обговорюємо, адже наше суспільство, воно є і поліконфесійне, і багатонаціональне, і саме в нашому суспільстві, як ніде, важливі, скажімо так, ці ініціативи для згуртування суспільства, для роботи по інтеграції в це суспільство тих чи інших релігійних чи етноконфесійних груп. Ну, неможливо, звичайно, важливо відзначити, що в цій роботі, в цій діяльності, напевно, велику роль грають три складові. Це, безумовно, держава, яка визначає законодавче поле, це наукові інституції, які аналізують суспільні тенденції і, відповідно, роблять відповідні наукові напрацювання. Ну і безпосередньо, звичайно, релігійні організації, без ініціативи яких, без, скажімо так, і втручання їх, чи, можна сказати так, сприяння, звичайно, такі речі навряд чи можуть бути успішними. Тому я дуже дякую ще раз за організацію, тема дуже актуальна і бажаю всім плідної роботи, дуже таких змістовних доповідей. І ще раз дякую. Дякуємо, пане Михайло. Слово вітальне надається директору Інституту української археографії і джерелознавства Георгію Володимировичу Попакіну. Шановні пане президенте, пане голово, шановні шейх Саїд, всі учасники, радий вас вітати на такому заході. Це вже не перший захід, який організує наш невгамовний пан Володимир Авір'янов. І як представник Національної академії наук хочу сказати, що ми охоче приєднуємося до таких заходів, тому що вони мають не тільки такий публіцистичний, сьогочасний, сьогоденний, сьогоденну тематику, а тому що вони розглядають, скажімо так, в більш широкому контексті всі питання, які вони підіймають. Ну, подивіться, сьогодні ми розглядаємо природу війни та її релігійне підґрунтя. Хочу нагадати, що в 1939 року, коли вже розпочалася Друга світова війна, Молотов, голова
Ради міністрів СРСР і міністр закордонних справ, виступаючи на сесії Верховної Ради, сказав таку фразу, що нас призивають почати війну з німецьким фашизмом, але це вже повернення к епохи крестоносців або релігійних війн. Неможливо боротися з ідеологічним течением, потрібно боротися з государствами. Тобто ми маємо таку форму приховування справжніх ідеологічних і практичних заходів під, скажімо так, іншою оболонкою. Тому розкриття саме природи війни та релігійного підґрунтя є надзвичайно актуальною і потрібною темою не тільки з точки зору сьогодення, а взагалі з точки зору історичної перспективи. Дійсно, мирне співіснування сучасного людства базується на його минулому і має бути перед умовою його майбутнього. Бо якщо не буде мирного співіснування, то людство і не має ніякого майбутнього. Тому ми маємо дивитися на війну як на подію, процес, який порушує всі загальні норми, починаючи в першу чергу з релігійних загальних норм. Тому що християнську заповідь «Не убій» ми всі знаємо, аналогічні заповіді є в інших релігіях, тобто жодна релігія, мабуть, за виключенням московського православ'я, не ставить собі за мету поборювання, війну і знищення тих, хто сповідує іншу релігію, тих, хто думає інакше. Тому маємо на такому широкому тлі розглянути це все. Я сподіваюся, що всі учасники конференції будуть виступати з своїх позицій, але та платформа, яку нам сьогодні анонсував пан Володимир Аверьянов, мирного співіснування людства, вона є надзвичайно цікавою, вона є привабливою, я не такий безмежний оптиміст, я не думаю, що всі одразу за цю платформу схопляться, але тим не менш, це є вже підстава для якоїсь праці на майбутнє. Тому бажаю успіхів всім учасникам круглого столу, і закликаю до плідної дискусії. Дякую. Людмила Олександровна, будь ласка. Дякую, Георгій Володимирович. Від відділення релігієзнавства Людмила Олександрівна, будь ласка. Я всіх вітаю. Я думаю, ми саме тому тут, що ця тема нас цікавить не лише як дослідників, а перш за все як українців, як громадян України. Ми від самого початку втягнуті були в усі ці процеси, але настав час осмислити, раціоналізувати, концептуалізувати ставлення окремих релігійних організацій, церков і, зокрема, науковців до такої складної теми. Вона ж не сьогодні виникла, і навіть не в 2014 році з анексією Криму і початком військових дій на сході України. Мені дуже цікаво послухати і почути, як церкви усвідомлюють ці процеси. А всім нам хочу побажати мудрості, побажати толерантності, побажати здатності чути і слухати. На сьогодні ми маємо почути і послухати один одного. Я думаю, що підготовлений якийсь документ, напевно, заключний. Тому я закликаю попрацювати над цим документом, поки виступають всі решта. Відділення завжди підтримує такі ініціативи. І спасибі організаторам за те, що підняли важливі проблеми. Дякуємо, Людмила Олександровна, за вашу підтримку, за вітання слово. Дякуємо. Від громадської організації «Київська Боявленська Ставропігійне братство» Олександр Назарович Саган. Але я хочу подякувати Олександру Назаровичу, бо Олександр Назарович фактично, він у нас участвує практично у всіх наших заходах. Ми партнери, ми співорганізатори, і ось саме така підтримка, вона надзвичайно для нас важлива. Дякую.
Я виступаю як і як голова братства, і як віце-президент Української асоціації релізнавців. Тому, ну, якби після мене вже немає співорганізатора, я дозволю собі і привітання, і власне вже виступ на круглому столі, щоб, як кажуть, два рази не вставати з тим, щоб ну, якось окреслити своє бачення цієї проблематики. Перш за все, хочу сказати, що проблеми війни і збереження миру стали одними із глобальних проблем сучасності, важливих яких постійно збільшується. В аспекті відстоювання миру релігії мали бути, на мій погляд, найголовнішими чинниками, адже вони виступають за те, щоб люди між собою жили в мирі і злагоді. Проте історичний досвід вказує на протилежне, що саме релігійні розбіжності зумовлювали військове протистояння і навіть є поняття релігійних чи священних воїн. Релігія, не маючи собі безпосереднього заклику до війни, стає гарною мотивацією для тих, хто хоче воювати. На жаль, релігійний чинник присутній чи не в більшості військових конфліктів, які і до сьогодні тривають. Я читав там статистику, там в рік ну просто величезні цифри, це 2/3 або і більше конфліктів військових, які є на планеті Земля. Це в основі або виправданням є саме релігійний чинник. І тому конфлікти, де релігія відіграє дуже серйозну роль політичній військової мобілізації, жевріють і палають фактично на всіх куточках планети сьогоднішньої. Це зумовлює потребу подальшого вивчення релігійних феноменів та їх впливу на війну як на стан суспільства і особливий вид людської діяльності. Тому колись в радянські часи був такий термін «розпалювачі війни». Ну, напевне, термін вже відійшов минуле, але ну, сама дія, на жаль, вона не відійшла повністю. І оскільки релігійні концепції безпосередньо не мають строків давності, вони часто використовуються для обґрунтування політичних і військових доктрин сучасності. Проте, досліджуючи зв'язок релігії і збройного чи військового насильства, релігійознавці довгий час потрапляли в пастку, породжену методологічним підходом. При розгляді воєнної проблематики наголошується, що релігія і війна несумісні. Тому, якщо в лоні будь-якої релігійної традиції пропонується свій підхід до війни, до її оцінок, це оцінювалося тим, що релігія виправдовує війни чи завоювання військові. До того ж, не бралось до уваги, що все-таки в основі будь-якої релігійної концепції війни лежить не оцінка війни сучасного погляду на історичні події, а вчення засновника релігії чи засновників релігії, або інтерпретація людьми певної історичної епохи. З огляду на це, логічно розглядати проблематику війни через призму воєнно-гуманітарної концепції релігійного вчення, бо кожне з них ставить за мету обмежити воєнне насильство. І ця концепція сьогодні має дуже багато напрямів. Чому? Тому що на сьогодні війна перестала бути звичним за тисячоліття звичною дією, тому що ми стикнулися з тим, що є війна гібридна, є війна превентивна, є війна інформаційна, є війна там ну священна, там то ну це вже було, скажімо так. Але з'являються нові види там війн, які або кібервійна, які потребують теж нового осмислення. Але взагалом з такого методологічного підходу стає зрозуміло, що насправді релігійне вчення про війну все-таки служить миру. Наприклад, папа Іван ІІ свого часу висунув концепцію законної війни, або він писав справедливої оборони. Папа не вважав, що війна може бути справедливою. Тому в цьому аспекті або такий підхід, він, в принципі, логічно вже завершує розвиток у цієї концепції справедливої війни, але тільки в дусі такої римської християнської традиції, але не завершує воєнно-гуманітарної проблематики в богослові християнському і нехристиянських також.
І оскільки у нас режим круглого столу, я не можу зловживати часом, я буквально кілька висновків з свого бачення того, яким чином на сьогодні ми можемо виходити з цієї ситуації. Найперше, це різні релігійні доктрини, що виникли в різних історичних умовах, можуть і повинні в умовах сучасних збройних конфліктів відновлюватися або модифікуватися. Це дуже не люблять сучасні богослови, особливо православні, але тим не менше ми повинні зрозуміти, що ми повинні дати характеристику сучасних воїн в сучасним богослов'ям, а не посилаючись там на Фотія чи когось із ранніх отців, тому що це все добре, але вони жили в іншу епоху, і ця модифікація на сьогодні, вона актуальна і надзвичайно важлива. Друге, попри суспільно-політичний вплив на церковні кола, релігія залишається самодостатнім феноменом у виробленні власних підходів на війну, її причини і можливі наслідки. Тому це надзвичайно важливе для майбутнього людства, тому що цей феномен, він є незалежним, дуже часто незалежним від політичних сил. Але різні сили, перед усім політичні, і надалі намагатимуться залучати релігійний чинник для обґрунтування сучасних політичних і військових доктрин. Це зрозуміло, і ми повинні мати таке щеплення від того, щоб не піддаватися на це залучення. Наступне. Військові конфлікти кінця 20-го, початку 21-го століття довели, що втручання найбільших релігійних спільнот в оцінку воїн і надалі залишається ефективним чинником впливу на громадську думку країн, а отже тиску на політичні сили. Йдеться про вплив релігії на формування цінностей. Наступне. Проблема воїн не в різних релігіях і не в різних віровченнях. Основна проблема все ж в людях. І тут ми можемо говорити про економічні, національні, мовні, культурні, релігійні розбіжності, але перш за все це небажання людей знайти або шукати компроміс і наштовхування. Оце небажання наштовхується, зрозуміло, на природню реакцію будь-якої людини захистити своє існування і свій простір. І останнє, що би я хотів сказати, це досвід України на сьогодні надзвичайно цікавий. Ми маємо в Україні кілька, уже біля п'яти, достатньо великих міжрелігійних об'єднань, які об'єднують там від 7 до 18-20 різних релігійних організацій, які на сьогодні, як на мій погляд, є надзвичайно важливою складовою громадянського суспільства. І сьогодні оце питання війни і питання, скажімо, формування доктрин з оправдання захоплень, воно лежить в площині сприйняття чи несприйняття громадським суспільством цих фактів. Якщо громадське суспільство сильне, то воно не допускає, щоб воно вийшло. А якщо воно ближче до тоталітаризму, як це є сьогодні в багатьох країнах, і тут я маю на увазі не лише Росію, то зрозуміло, що це подається і це сприймається зовсім по-іншому. Дякую. Дякуємо, Олександр Назарович. Дивіться, в мене така пропозиція. Серед нас є представники духовенства, духовні лідери. Ми зараз надамо їм слово, а потім будемо далі йти. Якщо будуть якісь запитання до Олександра Назаровича або до будь-якого з доповідачів, то... Так, ми працюємо в режимі вільного обговорення, так, тобто кожен... будь-хто піднімається руку і... І отримує слово. Дивіться, я повинен начати шейха, але шейха Саїда, але отець Іван Сидір має йти на службу, то ми хочемо заслухати тоді привітання від Київської православної богословської академії. Це той заклад, який нам надав першу площадку взагалі для наших заходів. Тобто це був фактично перший заход, коли ми розглядали злочини СРСР проти церков. Всіх християнських церков, були всі номінації, і саме це було в КПБА. То я і дякую КПБА,
і прошу вас очі. Дякую. Дякую, пане Володимире, за запрошення, за те, що маю можливість з усіма вами частково долучитися до цього круглого столу, незважаючи на обмеженість в часі. Я є представником духовенства, і тема круглого столу дуже цікава, як церква реагує на війну, тому що саме слово «війна», воно передбачає якусь певну агресивність і вбивства, і тому погляд і ставлення церкви до цього питання також має бути. Мабуть, найправильніше шукати відповідь на поставлені питання, що таке війна і як трактує війну церква і досягнення миру, ми повинні шукати відповіді у Біблії. І всі ми знаємо, що Біблія ділиться на Старий і Новий Завіт. Якщо ми візьмемо Старий Завіт, він практично на 50% всіяний війнами. Коли Господь навіть сам посилав ізраїльський народ і вказував, що потрібно боротися, воювати з тим чи іншим народом. Чому так? Можна сказати, що християнський Бог, він дійсно є Бог війни. Насправді ж, потрібно пам'ятати, що в світі, який створив Бог, перша війна, перша агресія відбулася ще дуже давно, коли Каїн убив Авеля. Це було перше насилля після гріхопадіння, і вже тоді, можна сказати, Господь пророкував, що людина для досягнення миру повинна буде використовувати силу, іншими словами, меч. І в наш час, коли є багато різних народів, ми знаємо таку аксіому, що народ не повинен порушувати загального закону буття, навіть якщо його внутрішні закони це дозволяють. Цей загальний закон для всіх, для всього людства називається законом буття, законом творіння. І тому християнський народ не повинен дозволяти, щоб інший народ втручався у цей закон буття. Якщо він це робить, то відповідати, звісно, на ці втручання. І також після гріхопадіння Господь почав, можна сказати, все спочатку, і цивільний уряд, який він заснував, він дав владу застосовувати силу, тобто меч. І в Новому Завіті ми знаємо слова Ісуса Христа, який казав, що потрібно віддавати кесарю кесареве, а Богу Боже. І що він мав на увазі? Віддати кесарю кесареве – це означало сплатити податок і служба в армії. Тобто ще тоді Ісус Христос показав, що служба в армії – це не є погано. Ми, кожен громадянин країни повинен віддати їй належне. Тобто служба армії – це є добро. І для чого є служба в армії? Для того, щоб країна могла показати, що в неї дійсно є потенціал себе захистити. Захистити цей закон буття, закон творіння. Якщо навіть говорити словами не християнських богословів, того ж самого президента першого Сполучених Штатів Джорджа Вашингтона, він казав, що коли ми хочемо уникнути приниження, ми повинні показати, що ми можемо протистояти цьому приниженню. А якщо ми хочемо мати мир, то ми повинні показати, що ми можемо вступати в війну, тому що в нас є сила. І коли інші народи бачать, що дійсно країна має якийсь потенціал, ніколи не буде вчинена агресія. З боку України, точніше, якщо ми говоримо про війну Росії з Україною, я ці речі називаю прямо, тому що це дійсно є війна. І це не перші роки, коли ця війна ведеться, я б сказав, це століттями ведеться. Український народ зобов'язаний захищати свої власні інтереси, свою землю, адже кожному народові Господь дав землю, дав мову, дав церкву, навіть якщо на це пішло. І кожний народ зобов'язаний не тільки створювати, але й захищати, якщо є агресія зі сторони іншого народу. Бо такі агресії завжди були і будуть. І захищати цей закон буття, закон творіння, який дав сам Господь кожному народові, ми зобов'язані як християни. І тому позиція моя, і я сподіваюся, що я можу і говорити від лиця Духовної академії, про те, що церква зобов'язана брати участь у тому, щоб захищати рідний край від нашестя чужинців. Кожного богослужіння на Єктенії прохальній ми виголошуємо після молитви за Україну такі слова. Ще молимось, щоб Господь захистив Україну від нашестя чужинців. Це з благословення Святішого Патріарха, вже відколи відбулася окупація Криму і тимчасово окуповані ці землі Донбасу. Кожній православній церкві Київського Патріархату ми молимось проти нашестя чужинців. Тому ми бачимо, що церква не може стояти осторонь. І інколи в новинах чи спілкуючись з людьми, люди кажуть, що церква – це політика.
Але з іншої сторони, знову ж таки, відповідаючи словами святішого патріарха Філарета, його святість каже, церква не може втручатися в політику, але й не може стояти осторонь, коли йде загроза якимось національним інтересам. І ми всі знаємо, що в Україні зараз православ'я розділене на багато різних гілок. І це розділення дійсно заважає нам будувати незалежну Україну, щоб ми могли показати ту силу, коли інший народ, держава, просто не захоче нападати на нас, бо скажуть, це не має сенсу, бо вони є єдині, вони захищені, і там є ідея. От коли буде ідея, коли буде єдність, тоді буде в нас мир. І я сподіваюся, і ми за це молимося на кожному богослужінні, а церква тільки і так може допомогти молитвою і справами, щоб дійсно цей мир настав в Україні, що я всім бажаю, і щоб хочеться, щоб насправді цей круглий стіл завжди орієнтувався на слова «не війна, а мир». Як досягнути мир і що потрібно, щоб не було війни. Дякую. Отець Іван, дуже дякую вам за вашу позицію, за позицію церкви. Вона надзвичайна, ми всі погоджуємося з нею і підтримуємо її. Дякую дуже. Слово надається головному муфтію Духовного управління мусульман України УМА шейху Саїду Ізмагілову. Дякую. Доброго дня. Мир вам, шановні учасники круглого столу. Я переконаний, що тема круглого столу дуже актуальна і потрібна, про це потрібно розмовляти. Цей феномен потрібно досліджувати, щоб проти нас, проти України та українців не використали оцей релігійний чинник для розпалювання конфлікту всередині країни. На моє переконання, зараз в нас взагалі геополітична ситуація у світі змінилася. От за ці останні 3 роки, починаючи з окупації Криму і до сьогоднішнього дня, мені здається, що весь світ перейшов від умовного миру. Він умовний, тому що він не був абсолютний. Постійно точилися якісь конфлікти, але зараз ми бачимо те, що деякі політологи прогнозують початком або холодної війни, або вже не холодної, а справжньої війни. І головна ознака цієї війни – її гібридність і, знаєте, така, як би це сказати, російська точечність. От. Да, точковість. Да. Коли, наприклад, йдуть не повномасштабні бойові дії, там, якщо взяти там Сирію, Україну, там інше, а от щось відбувається, а після цього тиша. Тиша, а потім раз і знову щось відбувається. Тобто ми маємо не вже феномен війни не такий, як був раніше, а от знаєте, якийсь такий обережно, хитро лицемерний. Да, ми нібито, як то кажуть, окупанти, а нас немає на Донбасі, да, проте усі знають, що вони там є. От, але ж все ж робиться вигляд, що нічого не відбувається. І тому мені здається, що стан такого умовного миру в сучасному світі, він вже поламаний, його не існує. Вже відкрито йде гонка озброєння, да, вже відкрито демонструється бажання йти на конфлікт. І мені здається, що вже світ не став однополярним. Тому що Росія вже демонструє, що вона бажає бути іншим полюсом сили, іншим полюсом збору своїх союзників вокруг себе. І тому нас очікують непрості часи. І Україну в першу чергу очікують непрості часи, тому що ми одної з найперших країн в цій такій сучасній світовій гібридній війні опинилися на лінію фронту. Іноді можна сказати, що з нас це і почалося, але я впевнений, що все ж таки не з нас почалося. Тому що до нас була проба на Грузії, до нас розпочалась війна у Сирії. От, просто використали сприятливий момент, от, коли в Україні відбулася революція гідності, для того, щоб долучити ще і Україну до цього конфлікту. Тому ми знаходимося фактично на лінії фронту. Це те, що більшість українців не усвідомлюють, що ми справжні в стані справжньої війни. А оскільки в нас війна така нова, вона надсучасна, вона не стільки військова, скільки гібридна. А під час гібридної війни використовується не лише озброєння, а використовуються різні матеріали
і інформаційні, і вкидаються конфлікти на національному ґрунті, на міжрелігійному ґрунті, тобто будуть застосовуватися, і я в цьому впевнений, ми це все з вами бачимо, будуть застосовуватися такі чинники, які не притаманні звичайній війні, але вони будуть вести до того, до поразки якої зі сторон. І тому наше суспільство, наша країна мусить бути готова до того, що проти України будуть використовувати всі такі різні чинники і релігійні конфлікти так само. Чому я так кажу? Тому що я людина, яка зсередини, да, зсередини релігійного суспільства, і я починаю бачити про те, що оцей чинник, релігійний чинник, він постійно намагається його залучити до війни в Україні. На мій погляд, війна, що зараз відбувається проти України, як я вже сказав, агресор намагається використати в тому числі релігійний чинник, але дякувати Богу, це їм не дуже вдається, тому що український народ в своїй переважній більшості виявився зрілий та готовий не йти на провокації і не робити якихось зайвих, непотрібних кроків, непотрібних дій, які може розшатати країну зсередини. Але нас постійно будуть намагатися розшатати зсередини. І не в останню чергу саме іслам та мусульман використовують для того, щоб вкинути в певну країну, в певне суспільство стан міжрелігійної війни. В Україні їм це не вдається. Тому що переважна більшість не лише мусульманських громад, але і представників різних релігій та конфесій розуміють, що нам потрібно не просто не реагувати, ну, неправильно не реагувати на ці провокації, але розуміють, що навпаки нам потрібно гуртуватися, демонструвати один одному всьому народу і всьому світу, що ми не маємо ніяких міжрелігійних конфліктів в Україні. І це, ну, по-перше, зрілість нашого народу, наша мудрість все ж таки, тому що ця директива спускається не зверху, не від чиновників, не від державних діячів, а вона йде знизу, від простих людей, від релігійних діячів, від керівників церков і релігійних організацій, які в переважній більшості демонструють, що вони не будуть реагувати на провокації, не будуть розпалювати міжрелігійні конфлікти в Україні. Але оці намагання я постійно спостерігаю. Зараз йде потужна атака на мусульманське суспільство України. От я вже от буквально вчора це дуже добре зрозумів. Переважно з боку Росії та окупованих територій, з Криму та так званих ДНР і ЛНР, за допомогою засобів масової інформації, в першу чергу інтернету, постійно вбрасується, вкидується ідея, щоб, по-перше, було межрелігійні конфлікти, почали самі мусульмани ініціювати. Але ми дуже добре опираємось цьому, це нам вже не перший рік вдається. А по-друге, зробити внутрішньо-ісламський, внутрішньо-конфесійний конфлікт в Україні. От. І постійно вкидаються ідеї, що там, чому ви там в добрих стосунках з християнами, чому ви в добрих стосунках з юдеями, чому ви там поважаєте і цінуєте свою країну, а мусульмани знаходяться на фронті у лавах Збройних сил. Це ж не мусульманська країна, ви нібито, це йде меседж до мусульман. Ви нібито мусите і ненавидити, ви нібито там пригнічені, ви мусите не поважати цю країну, це законодавство, народ, мову. От. І, знаєте, ці ідеї постійно намагаються вкинути от цей внутрішньорелігійний дискурс. Тому я, от, аналізуючи всі ці події, я відслідковую, звідки все це йде. І переважним чином це йде з-за кордону, в першу чергу з Росії, з окупованих територій, де постійно намагаються мусульман використати в Україні задля оцього міжрелігійного конфлікту. Тому ми робимо все, що від нас залежить, а в тому, чому ми не можемо зробити, ми звертаємось до Бога за допомогою, щоб такі ідеї, які направлені на те, щоб зробити міжрелігійний конфлікт в Україні, вони не мали ніякої симпатії з боку віруючих, щоб вони не мали ніякої підтримки, але я все це розповідаю для того, щоб ми знали, що всі ці намагання вони не припиняються. І я думаю, що будуть використовувати різні чинники. Не вдасться з мусульманами, почнуть на щось інше тиснути. На якісь інші релігії та конфесії. Будуть якісь інші ідеї вкидувати. Тому що поки Україна вдало опирається, да, от агресор Росія, вона не може
закріпитися і на окупованих територіях, і не може подавити, підкорити Україну, щоб вона демонструвала свою незалежність, свою незалежну політику, не захищала себе. Тому я думаю, що оця гібридна війна, де будуть використовуватися різні чинники, будуть продовжуватися, а наше з вами завдання не лише релігійних конфесій, а також і представників держави, і науковців усіми силами протидіяти цій тенденції. Дякую за увагу. Шейх Саїд, я вам надзвичайно дякую, бо ваше вітання – це надзвичайно гарна аналітична доповідь. Я від себе тільки можу додати, що коли ми розповідаємо про русський мир, ми забуваємо, що в 2001 року так само в Росії стартував проєкт так званого русского іслама. Тобто те, що зараз шейх розповідає, це саме воно. Бо фактично через іслам намагаються вкинути ці конфлікти і таке інше. Я єдине, що дякую Богові, що у нас є такі мусульмани, і я думаю, що завдяки співпраці християнських конфесій і ісламу ми всьому світу покажемо як приклад цього моста між ісламом і християнством, так і приклад фактично нової системи світової безпеки, яка унеможливить будь-які конфлікти між ісламом і християнством. Дуже дякую вам, шейх Саїд. Я думаю, що зараз саме цікаво було б заслухати одну доповідь, яка стосується, от ми завжди кажемо, екумінізм та антиекумінізм. У нас в Дніпрі була доповідь отця Михайла Демида якраз на цю тему. Так що саме цікаво, що 4 числа квітня ми провели цю конференцію, де розглядали стосовно екумінізму, антиекумінізму, а в Фесалоніках пройшов Гармидер, який фактично ініціював проведення на Буковині всеправославного, так званого, вибачте, всеправославного антиекумінічного конгресу. У нас є пані Тетяна Деркач, яка релігійний журналіст і, як на мою думку, ну як то сказати, людина, яка практично досліджує подібні речі. Я прошу вас, пані Тетяно. Дякую. Так, я майже в кожній своїй статті згадую так званий ультраконсерватизм, який заважає здоровим людям жити. Насправді я є прихильником ідеї створення в Україні так званого релігійного хабу, коли релігії здатні мирно співіснувати одне з одним і не залазити одне одному на голову, і показати тим таким чином приклад навіть Європі, яка зараз потерпає від дуже незрозумілих подій. Здавалося, у них уже все розписано, щоб такого не було, але міжрелігійні конфлікти у них є. І мені, як віруючій людині, дуже боляче вже брати участь у круглому столі, темою якого є питання релігійних організацій як фактора дестабілізації та загрози національній безпеці України. Я можу відповідати, як наш шановний муфтій говорить про іслам, тому що він розуміє зсередини всі ці рухи. Я можу відповідати, ну, не за всю Одесу, не за все православ'я, але за ту конфесію, до якої я належу, за православну. І, як я вже казала, майже в кожній статті, я не забуваю згадати незлим тихим словом ультраконсервативні рухи, які, в принципі, не тільки в Україні, вони захопили і Афон, і Елацьку церкву, і грузинську, і болгарську, да? І в тому числі саме завдяки цим течіям деякі церкви не поїхали на Критський собор минулого року. І знов таки, я не можу розкладати, зараз не є темою моєї доповіді, всі проблеми православного віросповідання, які можуть призвести до дестабілізації. Мене цікавить тільки цей ультраконсерватизм. І якщо вже ми говоримо про конкретну якусь подію, то це подія, можливий Банчинський антисобор, як його вже називають, який анонсовано провести в, на Буковині влітку.
Це один з епізодів, і як ми на нього зреагуємо, ну, буде далі зрозуміло, чи будемо ми реагувати на всі такі епізоди, тому що, як правильно сказав муфті Саїд, війна у нас точкова. І це одна з точок, якщо ми пропустимо цей гол, ми пропустимо всі інші голи. Значить, головне питання тут яке? Те, що анонсовано, анафемацування Константинопольського та Московського патріархів від імені цього собору, ну, наскільки вони повноважні відповідати за всю ПЦ, я не знаю, скоріш всього, ні. Лонгінжар є таким послідовним прихильником заточення церкви в якісь такі консервативні рамки. Все, що відбувається в технологічному суспільстві нового, вони не сприймають взагалі, вони вважаються якоюсь загрозою для їх віри. Значить, це питання внутрішнє Української православної церкви, чи наслідки цієї події будуть стосуватися всіх нас. Тобто це головне питання, на яке нам треба відповісти. Тому що нам скажуть, це внутрішнє питання церкви, не, якщо можна, не лізьте, ми самі розберемося. Але від Київської митрополії не було жодних заяв, які б пояснили нам, що це відбувається і що буде відбуватися. Фактично митрополит Онуфрій дозволив собі не втручатися в цю проблему. Не було жодних заяв до силових органів, які могли, так сказати, припинити ці погрози провести собор. Значить, які можуть бути наслідки? Да, у нас перше, це проводиться на території України. Як то кажуть, спробували б вони в мечеті. Спробували б вони це зробити на території Росії. Взяти, анафемасувати патріарха Кирила, да? Наприклад. Але вони вибрали нейтральну територію, яка тут Ханктінгтону медом намазано. У нас постійно всіх тягне зробити якісь цивілізаційні розломи тут. Нам ще не вистачало і цього. Отже, наслідками я можу назвати це відцентрові релігійні або суспільно-політичні рухи на Буковині з абсолютно непередбачуваними наслідками. Тут уже втручається і Румунська православна церква, і декілька інших помісних церков. Значить, і це фактично у території України буде використано для дестабілізації всеправославних стосунків. А точніше стосунків з Константинопольським патріархатом. І оскільки вже наша влада серйозно зайнялась питанням створення, було допомоги створення єдиної помісної церкви, то я думаю, що її інтерес полягає в тому, щоб не допустити всього того, що могло би стосунки з Константинополем зробити дуже поганим. Значить, заходи, які можна зробити заходи, я вже хочу закінчувати. Значить, може бути попереджувальні заходи або, ну, так звані силові заходи. Я знаю, що у нас в Україні є багато людей, які дуже хотіли би подивитись на те, якого сусіда горить хата. Тобто, як у ПЦ Московського патріархату потихеньку розпадається на кілька ворогуючих течій. Але проблема вся в тому, що це наша спільна хата. І не факт, що полум'я не перекинеться на інші якісь будинки. Тому що таких людей, які десь в глибині душі співчувають цим ультраконсервативним поглядам, дуже багато в будь-якій конфесії православній, правду кажучи. Тобто, перше, в цю проблему, якщо вже немає жодної реакції від Київської митрополії, наскільки я розумію, її не буде,
Може втрутитися суспільні організації, які можуть направити звернення вже, тобто винести це питання на загал. Звернення до митрополита Онуфрія, спитати, що відбувається, чи буде якась реакція. Може, можуть бути якісь звернення до тих відповідальних органів, які мають зацікавитися цією подією. І попереджувальні заходи, всі делегати, які планували приїхати в Банчени, вони, в принципі, відомі. Тобто їх можна, як Лоліту Милявську, зняти з поїзда і просто заборонити їм в'їзд. І таким чином, скажімо так, зменшити цю напругу. Тобто я вважаю, що суспільство має втрутитися в цю проблему. Це не внутрішня проблема УПЦ Московського патріархату. Наслідки абсолютно не передбачувані, особливо в перспективі десь п'ятирічній. Це все, в принципі, що я хочу сказати з цього приводу. Пані Тетяна, я вам надзвичайно дякую. Я хочу сказати, що оце, про що ви розповіли, це питання національної безпеки. Бо регіон складний. Тут тобі Румунія, її спецслужби, тут тобі Росія, її спецслужби, тут тобі СБУ виправдовується тим, що там когось там анафіми придали, там, чи то Ануфрія, чи то Кирила. І тут тобі заяви цього жара стосовно того, щоб люди не ходили в українську армію під час війни. Тобто це надзвичайна така річ, де повинні втрутитися, звичайно, всі, а делегати, мабуть, повинні стати персонами нон-град. Тобто, якщо журналістів не пускають російських до України, то, я думаю, ті, хто хоче, як кажуть, жаром пройтися по Буковині, тим паче. Дякую вам дуже. Питання можна? Звісно, звісно. У мене питання або до пані Тетяни, або до представника Київського патріархату. А яка позиція Київського патріархату стосовно перспективи проведення цього собору? Тому що, з'єднавши цих двох ланій, тобто Константинопольський патріархат і Московський, ви ж розумієте, що між собою вони дуже недружні, вони єдиною цією потягом збираються пристукнути купу всяких проблем. Тобто, дуже хитрий замисел. І я боюся, що Київський патріархат, бачучи, що це направлено проти Московської церкви, може підтримати цю ініціативу. От мені цікаво, як тут розділити, як розійтися, як відреагувати правильно так, щоб дійсно не допустити проведення цього собору. Пані Тетяна, ви що думаєте? І до отця Івана Сидора. Ну, я свою думку вже висловила в доповіді. Я вважаю, що в це треба втрутитися, і це бажано не допустити, тому що це наша спільна, це наша країна, це не те, що не красива історія. Ну, це соромно, якщо це відбудеться на території України. Я вважаю, що ми, тому я і кажу, що дивитися на те, як у сусіда горить хата, це в даному випадку було б не дуже розумно, навіть зі сторони Київського патріархату. Особисто я не чув ще конкретних заяв від єпископів чи навіть Святішого Патріарха щодо цього питання. І, мабуть, якщо і буде якась заява, вона має лунати з уст архієрейського собору чи священного синоду. І я, як людина, яка уповноважена взяти участь в круглому столі, можу сказати лише свою думку щодо цього питання. От мова йде зараз про те, що ми всі хочемо бачити, як горить чужа хата і милуватися цим полум'ям. Але все-таки ми живемо в державі Україна, в якій є церква, яку також можна називати Російська Православна Церква в Україні. Тому можна сказати, що в хаті горить сусід, а не сусідська хата. Тобто є от єдина хата, в якій живуть різні люди. Є Київський патріархат, Московський, є інші конфесії. І якраз ця ситуація, яка зараз складається, це конфлікт, це чисто, мабуть, більше схоже на внутрішній конфлікт Московської патріархії, яка знаходиться в Україні. Для Української церкви загалом, дійсно, це є поганий, скажімо, такий погане явище, тому що в світі за межами України будуть думати, що в нас вже таке відбувається в нашій країні, що свариться не тільки Київський, Московський, а ще й вже там між Московським. Тому для інших народностей, зокрема для Константинопольського патріарха, я думаю,
Україна буде не найкращим, не вигляд та постраждає імідж. Але все-таки, мабуть, це не хата горить, а сусід в хаті, тому що у нас є багато людей, які живуть в одній квартирі, і хочеться, щоб в одній хаті жила дійсно родина, а не вороги. Всім по вогнегаснику, правда? Ну, вогнегасник. Нова оборудка. Так, репліка Ірини Миколаївна, а потім Українська греко-католицька церква. Прошу. Дякую за можливість долучитися до дискусії. Репліка, наполовину репліка, наполовину запитання до основного доповідача пані Тетяни Деркач. В даному випадку я буду не речником КПБА, а буду говорити виключно особисто від себе. Точніше, від своїх тих вражень, минулорічної візитації своєї до Банченського монастиря, як він мені, так би мовити, впав в око. Розумієте, в чим справа? Коли ми під'їжджали ще тільки до самої резиденції Лонгіна Жара, ще далеко до Банченського монастиря, мене до сих пір не покидає оцей, пам'ятаєте, ще шкільної вираз. Чи їдеш третій день, чи я земля Калитчина. Там, як починається оце село, де знаходяться оці три корпуси, де він за державний рахунок, усиновивши цю кількість там дітей, там тільки в корпусі для тих, що мають захворювання СПІД, там окремий корпус є для хлопчиків, для дівчаток, все окремо з приводу його нібито противності тому, що він не зважає на державу Україна і на те, що там всякі живе в сучасному світі, зважає. Тому що там половина села взагалі прикута до самого цього центру владики Лонгіна Жара. Коли заїжджаєш до Банченського монастиря, там ще цікавіше. Там побудовано кілька готелів досить сучасного вигляду. І в чистому полі, де далі картопля, будується ще кілька багатоповерхівок, там 8 чи 9 поверхів. Так от, з приводу того, що ви говорите, УПЦ Українська Православна Церква в юрисдикції Московського Патріархату, як зреагує? Ніяк воно не зреагує. Тому що там навіть магазинчик на підходах до дзвіниці вже відкрито торгує румунським крамом. Ну, може, в невеликих обсягах, але там кажуть, і можна і за румунські гроші цілком спокійно все це зробити, навіть незважаючи, що ви ще поки що на території Буковини, яка входить в Україну. Коли ви перетинаєте дзвіницю з нижніми магазинчиками, всякими крамничками, там отакяна табличка висить, от треба було сфотографувати, десь фотографія ця є. Там тщанням і фінансовою підтримкою некого московського толстосуму, Кирпичникова або Хлебникова, якось таке ще прізвище таке смаковите, написано, що побудовано взагалі все це вхід. Коротше, закінчуючи цю репліку. Опинившись на території Банченського монастиря, крім того, що сам головний собор нагадує Грановіту палату Кремля, суто тут за задумом, там за самим цим, нічого українського там немає і в принципі бути не може. Тому що і богослужіння, як от воно на часах там служилося всередині самих цих храмів кількох, і цвинтар, де поховані в тому числі монахині, в тому числі родичі самого Жара, всі храми аж до того кола апостолів і написів на цих іконах, вони написані або сучасною російською мовою, стилізованою під церковну слов'янську, або румунською. Українського там немає нічого, в принципі, крім місцевих жителів, які просто обслуговують цю величезну територію разом з насельниками. Українського там, розумієте, там навіть не виникає питання, що тут українське. Просто не виникає питання, тому що румунське і російське, причому повністю пересаджене з Росії, воно там ось воно присутнє. Де служиться на клірусі, співають румунською, так зайшов, послухав. Потім виходить монах, на часи гасять свічки, і він з московським аканням починає читати, так сказати, часи, починати службу о 7 годині вечора. Все. Українського там просто немає. А землі там і сам цей закуток, очевидно, вони увірували в те, що вони можуть цілком самостійно там жити і впорядковувати, і думати, куди їм більше схилитися. Ну, точно не в УПЦМП. Дякую, Ірина Миколаївна. Ну, буквально два слова в продовження репліки, але ж ми маємо ситуацію, коли єпископ церкви збирає собор для проголошення анафеми главі своєї церкви. Ну, так от то ж питання, чому главу чому церкви... Чому вікарний єпископ? І чому главу церкви це абсолютно не турбує?
Це, мабуть, відбувається тому, що ми маємо сьогодні такі речі, як керовані церкви. Десь вони там групами керуються, десь державами, як з Росії, там РПЦ і таке інше. От, мабуть, так. І то, що те надзвичайно серйозна річ готують на Буковині, це однозначно. Олександре Назаровичу, наскільки мені відомо, голову церкви, тобто голову РПЦ, це турбує. Але ситуація вже набуває абсолютно неконтрольованих масштабів для нього. Будь ласка. Можна питання до пані Тетяни? Якщо продовжувати оцей тезис, що українська спільнота, активісти, інтелігенція виступить проти цього, проти подій в Банщині, чи не буде це використано спічрайтерами патріарха, як люди проти розриву, там, проти того, хто виступає проти патріарха, тобто вони за нас? Ви не думали над цим, що вони можуть використати це? Я наразі не бачу меседжів, які би могла... Ви маєте в смислі з боку МОЗ патріархії? Враг моєго врага, мій друг. Я не думаю. Я поки не бачу меседжів, які могли б вони використати для цього, тому що це фактично нівелює їх теорію гонінь. Вони мають вибирати, або тут гоніння на українську церкву і на російську одночасно, або ми всі захищаємо патріарха Кирила. Тобто зараз патріархові вигодно розвивати теорію гонінь. Я навіть не уявляю, що вони можуть вигадати з цього приводу. Пане Дмитре, ми сьогодні не будемо на цьому круглому столі жодного приймати. Ми просто піднімаємо це питання, кажемо, що ця загроза є, а ті, хто повинні знати про цю загрозу, вони вже її почули як колокол, як кажуть. І це вже їх справа, реагувати чи не реагувати, бо наслідки ж будуть з усіх боків. Я думаю, що це так. Зараз надається слово... Одну хвилиночку, я просто хочу зреагувати на репліку Ірини Миколаївни, те, що вона розповіла... Це дійсно це ж я ж тут ні до чого. Да? Це проблема тих органів, які мають розуміти, що у нас в Україні є вотчинне господарство. Вотчина така класична, да? Да, майже на самоокупності, практично вже іноземного походження. Слово надається представнику Української греко-католицької церкви Михайлу Конафоцькому. Прошу вас. Єдине, що я зараз не уповноважений говорити від імені церкви і можу говорити тільки від як голова патріаршого соборного патріаршого товариства імені рівноапостольного Київського князя Володимира, головною метою якого є власне поєднання церков київської традиції. І ми просто тут фактично зачіпали питання. Кілька моментів. Хотів би, скажімо так, з останньої теми, яка обговорювалась. Я відслідковував ці от процеси з того часу, як вони фактично зародилися. От. І в мене складалося таке враження ще раніше, років два назад, що власне ЖАР має ліцензію на свою діяльність. По крайній мірі, мав на початку. От, наскільки він вийшов з-під контролю чи ні, значить, це вже питання таке теоретичне, хоча може бути дуже болісним. Тобто, оці рухи, вони використовувалися свого часу дуже активно в процесі підготовки, зокрема, зустрічі між Кирилом і Папою, в деяких інших процесах, під час підготовки, значить, до собору. От, питання, наскільки вони ініційовані і сконтрольовані Кирилом, це вже таке питання досить складне. Насправді, але в будь-якому випадку, що за цим потрібно слідкувати. І інша річ, що дійсно насправді це питання вже не є питання виключно українське. От це питання геополітичне і стратегічне, тому що тут фактично з'являється ще один інструмент впливу на світові міжрелігійні процеси і ще одна точка конфлікту. Тобто оце питання не потрібно якимось чином уникати. Тепер до другого. Власне, тут це те, що я хотів першим назвати. Проблема усіх війн, в першу чергу, це є боротьба за ресурси.
От, методи і інструменти були різні. От, ми, якщо проаналізувати ті всі війни, то, тобто і навіть яким чином будувалися концепції нашої безпеки, спочатку були війни фізичні, тобто це є вся зброя, яка значить, використовувалася для фізичного знищення. От, далі останній період часу це інформаційний, інформаційно-психологічний, а зараз вже дуже відкрито говориться про таку категорію, як духовна безпека. От, тим займаються цілі наукові установи, і, зокрема, і в Росії. У нас, на жаль, я бачив кілька кандидатських на ту тему, але таке, нам ще потрібно багато працювати над цим. От, і проблема в тому, що я вже говорив, що це боротьба за ресурси, боротьба за вплив і боротьба за вищість над кимось. І ті, хто мають силу, вони, на жаль, як в Україні, так і за межами України, вони, на жаль, бачать в церквах як один з інструментів для маніпуляції, для здобуття свого, ну, того, чого вони хочуть. Так? І з однієї сторони, вони використовують релігійні організації для того, щоб запалити, для того, щоб примирити, чи ще щось зробити. Тобто вони їх хочуть використати. З іншої сторони, коли церква перестає бути, скажімо, інструментом, а стає суб'єктом, от в Україні ми маємо феномен, наприклад, Ради Церков, яка до цих пір опирається державним інституціям. Тобто вона пропонує діалог, вона пробує значить, щось говорити, наголошувати на інтересах релігійної громадськості, але з іншої сторони йде загравання державних інституцій по відношенню до релігійних інституцій, от, і йде, скажімо таке, протистояння і спроба витіснення релігійних громад і церков з суспільного життя. Тобто ви собі там попи в себе в церкві проповідуйте. Значить, не лізьте в державні, не лізьте значить, в різні значить, інстанції. Тобто це можна бачити ну, на дуже багатьох щаблях. От. І, на жаль, нас не вигідно державним, скажімо так, структурам ну, засвідчити, що церкви це є ну, і релігійні організації, це є такими самими інститутами громадянського суспільства, як і всі інші громадські організації. І що ми маємо таке саме право захищати свої інтереси от, і бути, власне, суб'єктами. От тоді, коли ми, власне, станемо суб'єктами, от, і коли ми не будемо давати собою маніпулювати, от, можливо, тоді нам вдасться щось зробити, щоб убезпечити себе від нових воєн і щоб пробувати ну, працювати тут над примиренням і над влагодженням конфлікту і війни, які тут є зараз в нас в Україні. Тобто, що ми зараз маємо? Ми маємо досить складну ситуацію як в світі, так і у нас. І я думаю, що церкви мають можливість зробити все, що від них залежить. Ну, візьмемо, наприклад, питання, які стосуються війни між Україною і Росією. Я думаю, і, власне, в даному випадку, і ми, як наші церкви, думаємо, що можна зробити все, що залежить від релігійних громад з різних сторін, для того, щоб сприяти припиненню бойових дій, для того, щоб звільнити усіх, які є заручників, і для того, щоб ну, гідно поховати тих людей, які ну, загинули з обох сторін. Це є десь необхідний мінімум. Зрозуміло, що мир – це питання таке, досить складне. Якщо брати Святе Письмо, то там говориться, ну, в першу чергу, в біблійному сенсі. Тобто мир – це є гармонія в відносинах між Богом і людьми. От, і ми, ну,
це не просто відсутність війни. Значить, мир має базуватися на якимось на двох китах: це правда і справедливість. От, якщо щось, значить, буде випадати, значить, ну, ми не зможемо здобути. Тобто не можна говорити мир, якщо не буде правди, не можна говорити про мир, якщо не буде справедливості. І так само важко говорити про мир, який не буде збудований ну, після каяття і діалогу. От, можна говорити про примирення. Тут також, значить, церква, значить, може посприяти. От, для цього що потрібно робити? Потрібно визнати правду, потрібно відшкодувати збитки і встановити справедливість, потрібно вшанувати жертв несправедливої агресії, і потрібно щось зробити для того, щоб цей процес був незворотній. Насправді це є все досить складне, але можливе. От. І слава Богу, що в Україні, знову ж таки, значить, є оцей феномен, де є ну, гарний, досить гарний міжконфесійний діалог. Тобто в даному випадку ми можемо бути прикладом, як для, ну, скажімо так, прикладом для світового суспільства і для тої самої Європи. Ми можемо в ту Європу принести щось. Що? От, ну, тобто, ще раз я б хотів. В першу чергу ми маємо не дати собою маніпулювати. Якщо ми будемо настільки сильні, щоб не дати цього зробити, то тоді ми зможемо вплинути на ситуацію. Пане Михайло, дуже дякую. Ще це репліку скажу потім, я вибачаюсь. Так, так, звісно. Пане Михайло, я вважаю наступне, що як би там не було, у нас, як кажуть, і греко-католицька церква, і українська православна церква Київського патріархата, ну, АПЦ, це фактично люди, які зі зброєю в руках захищають нашу державу. Я вважаю, що церкви повинні знайти в собі силу і назвати речі своїми іменами. Тобто ми повинні молитися проти війни, ну за мир це зрозуміло, але за який мир? Не за капітуляцію, так точно. Тобто ми, якщо церкви визнають війну війною і засудять оці речі, то це буде, мабуть, найбільша заслуга церков. От перед власними вірянами, перед власними громадянами. Тобто, якщо Всеукраїнська рада церково-релігійних організацій осудить дії, там, війну, застосування церкви і таке інше, якщо навіть один з її членів це не підпишеть, це буде той меседж світові, який покаже про єдність народу, церкви і все таке інше. От як на Майдані свого часу церква зробила такий крок, ніхто ні в єпископів, ні в кого не питав, а люди йшли на Майдан, туди йшли священники різних рівнів, від звичайних священників, там діяконів і таке інше, і до єпископів. І там якось всі находили спільну мову. І це, мабуть, була та первинна церква, як там тисячі років тому була. От я думаю, той Майдан і ті люди, які там загинули, і ті люди, що зараз гинуть, вони показали оту справжню, як кажуть, ну, що повинна робити церква. Бо сьогодні капеланство робить надзвичайно. Дай Боже, щоб так робили і єпископат. Ну, це не до конкретної церкви, це взагалі те, що відбувається в Україні. Бо не всі церкви у нас так себе ведуть. Ми зверталися до Ради церков, то ми оцю платформу, щоб їм запропонувати, 2 місяці чекали відповіді. Але представники прийшли, і слава Богу, от ми, ну, тобто ви всі тут сидите, це добре. Я дуже дякую. Це, упаси Бог, це не стосується це. Це просто стосується тої теми, що ви підняли. Ірина Миколаївна, будь ласка. Насправді багато запитань, але з обмеження часу я поставлю тільки одне. Ви сказали, що якщо брати Святе Письмо і що там сказано з цього приводу, то питання звучить так, то може в Росії якесь інше Святе Письмо? Святе Письмо може бути насправді Святе Письмо, воно є одне і те ж, просто його трактування може бути різним. От, ну, це по-перше. По-друге, як я вважаю, значить, ми я вже говорив, що лукавий використовує дуже багато різних інструментів. Тобто насправді в Україні йде боротьба з лукавим. І він працює як зі Сходу, так і з Заходу, використовуючи одні інструменти
тут, інші інструменти тут. Церква, на жаль, яка складається з людей, так само може бути використана. От. І, ну, зрозуміло. От. Ну, це я в даному випадку, наче, говорю від себе. От. Тобто, я вже говорив, що можна одні ті самі слова трактувати по-різному, і в залежності від того, як їх трактують, можна направити як для миру, так і для війни. Я думаю, що от тут є представники наші мусульманства, вони дуже гарно так само можуть сказати, тому що їхні основні деякі принципи так само дуже часто використовують і маніпулюють. Так, там ж так само дуже цікаво написано. І багато хто, перекручуючи, використовує це не для миру, а для війни. От. Так само і тут. От. І ну що, ну просто не хочеться говорити те, що я поміг в іншій аудиторії сказати. Людмила Олександровна, будь ласка. Так, у мене теж до вас очі є запитання, дуже близьке до того, що запитала пані Ірина. Ми знаємо, що проти України ведеться дуже сильна пропагандистська, чи так, контрпропагандистська битва. Чи допускає церква використання неправедних шляхів боротьби з цією контрпропагандою? Тобто, якщо брешуть, чи греко-католики взагалі допускають можливість так само використовувати в якості аргументів ту ж саму брехню чи ні? І як ви вважаєте, чи правда колись переможе брехню московську, наша українська, чи не переможе? Скільки нам чекати? Можу вам сказати таке. Ще десь в 2007-му, ну десь приблизно от в таких роках, в греко-католицькій церкві працювали над принципами інформаційної діяльності церкви. От. І їх були, вони були прийняті, от. І відповідна стратегія розроблялася. І, зокрема, там говориться про те, що ми брехати не будемо. От. Тобто, ну, це так само, ну, зло не можна злом побороти, це тільки буде примноження того зла. От. Є різні методи, яким чином можна боротися проти маніпуляції, яким чином можна боротися проти брехні, але аж ніяк не тією самою брехньою. Олександр Назарович, будь ласка. Просто, будь ласка, буквально маленька репліка щодо цього. Я просто би трошки посперечався, що сьогодні йде боротьба за ресурси. Знаєте, 19 століття – це боротьба за ресурси, 20-те – це боротьба за певні ідеали, а 21-те – це боротьба за цінності. І тому Європа сьогодні така слабка, як ми вже тут сьогодні сказали, тому що в неї цінності інші. І заходять люди із ідеологією ще 20-го століття, і тому от починаються ці проблеми. Але я повністю підтримую тезу про те, що мир заради миру, він нам, або мир заради, за всяку ціну, він нам не підходить. Мир, в основі якого будуть нехтування базовими моральними законами і базовими такими загальнолюдськими цінностями, напевне, що буде неприйнятний ні для суспільства, ні для світу загалом. І мир не є самоціллю, але в той же час ми не можемо говорити про те, що справедливість є самоціль. Тому що справедливість – це, скажімо так, поняття, яке в нас одна, а в тій же Росії, скажімо, поняття справедливості інше. От як Ірина Миколаївна казала, може вони там по-іншому трактують і навіть Святе Письмо щодо цього. Але про що це говорить? Що проблема потрібно осмислювати зараз церквам на новому рівні, в нових умовах. І мені здається, що потрібна розробка, в тому числі, нових доктрин. І не тільки Всеукраїнської ради церков, а всім, і громадськості підключиться, і іншим церквам підключиться. Тому що в нас
виникає в суспільстві певна апатія щодо того, що от не в Всеукраїнській раді церков, значить, мене ніхто не почує і я можу нічого не робити. Нам треба сколихнути це суспільство, щоб і інші, я вже казав про те, що в нас є 5 великих крупних рад на сьогодні сформованих, щоб вони теж розглянули і теж підключилися до цього обговорення для суспільного тиску. Дякую. Дякую, Олександр Назарович. Дивіться, що... прошу. Одна маленька репліка. Ще коли був Майдан, я говорив про одну таку річ. Зараз те, що відбувається, і прецедентом стала Україна, це є стик цивілізаційний, ви правильно говорите. З однієї сторони, ми маємо відмираючу, але яка ще дуже активна, це є споживацька ідеологія, як така, і відповідно споживацьке суспільство. З іншої сторони, це є, ну скажімо так, креативне чи суспільство співтворців. І от та молодь, яка спочатку вийшла, це була, значить, зовсім інша молодь. Це ті, які вже пробували дати, скажімо так, от якусь ту нову ідеологію, тобто їм важливо було відбутися. Інша сторона медалі – це споживацька ідеологія, якій важливо загарбати. От вони зараз живуть, і якщо так далі, і якщо вони будуть перемагати, от, то наш світ приречений до самознищення. Ось і все. Ну, давайте я трошки скажу і перейдемо далі. Значить, дивіться, то, що ми на стикі живемо, це так точно. Я хочу сказати, що той розкол 54-го року через Унію дійшов до нас тоді, коли ми захотіли збудувати державу. І ми отримали два вектора, взаємно протилежний, євразійський і євроатлантичний. Стосовно той молоді, що ви кажете, так, вона потеряна для церкви, але церква повинна робити висновки. Ну, то вже як Бог дасть. Ми вже на цьому, ну, дуже заангажувались, давайте далі йти. Значить, у нас є ще три цікаві речі. Це стосовно того, як використовують доповідь, стосовно того, як використовують релігію для виправдання тероризму, і стосовно проблеми з нашою Російською Федерацією, чи не нашою, а з Російською Федерацією. Тобто у нас є доповідь стосовно, як це історично відбувалося ще в Російській імперії і від Інституту національної безпеки Сергія Івановича, що сьогодні робиться. Я думаю, що ми заслухаємо зараз стосовно тероризму, потім стосовно історії Російської імперії, а в кінці Сергій Іванович підведе отакий от ітог, як кажуть, ну, що воно реально відбувається стосовно Росії, що вона робить. Нормально так буде. Тоді, пане Сергію Бучма, будь ласка, пане Олег Бучма, я вибачаюсь, от написано Олег Бучма, не знаю, що мені. Да, наша Російська Федерація. Це наша велика проблема, Ірина Ніколаївна, Російська Федерація. Прошу. Дякую, пане Володимире. Ну, тема до доповіді моєї – релігія і тероризм, точки перетину. Але, і, звісно, що вона, ця тема йде в контексті зазначеної загальної теми – війна та релігія, можливості церкви у системі світової безпеки. Ну, варто було б починати від того, що війна, як такий масштабний конфлікт, соціальний конфлікт, суспільний, відомо з давніх давен. І скільки існує, мабуть, людство, і не людство, а власне держава, право, як соціальні інститути, інституційована релігійність, то війна, вона завжди була супутньою різним суспільним процесом. Але ж, мабуть, тут ще треба було, варто було б наголосити, що війни теж різні бувають. Війни бувають загарбницькі, і війни бувають визвольні. Війни можуть бути справедливі і несправедливі. І якщо говорити про загарбницькі, несправедливі війни, то завжди, мабуть, вони починаються із терору, з тероризму. 20-те століття, воно було знаменоване, і дві такі знакові світові війни, і постійні, то там, то в одному куточку земної кулі, то в іншому, різноманітні терористичні акти. Але не забуваємо, що 21 століття, а власне 3 тисячоліття, воно відкрилося під знаком терору,
і тероризму. Ну, юридично тероризм, він і терор, він поділяє, його визначають як терор фізичний, але ж буває терор і духовний. Є терор державний і є терор недержавний. Так от, 21 століття, 3 тисячоліття, воно, мабуть, знаково постало як тисячоліття державного, я підкреслив би це, на мою думку, державного терору, коли суб'єктом стає держава. Причому тероризм як дія і терор як акт, він може бути спрямований внутрішньо, і він може бути спрямований ззовні. Але ж саме поняття, то відомо, да, воно латинського, саме слово етимологія латинського походження, і перекладається як страх, жах. І тут воно було вже в обіг війшло і пов'язане з якобінською диктатурою. Але ж і тероризм, і терористичні акти, вони були як релігійними, відомо, так, і в боротьбі із єретиками, інакомислячими, і людина, мабуть, на себе намагалася перебрати ту Божу функцію, так, от вирішувати щось, коли інколи навіть Бог теж міг проявити, давши людині можливість вибирати, проявити певне насильство. Але людина, вона, відчувши, мабуть, себе царем природи і не лише перетворювачем і підкорювачем її, теж виявляє природно, мабуть, насилля. І от терор держави, терор держави як суб'єкта, спрямований може бути на те, щоб залякати і свій народ, ввести його в жах, в страх, спричинивши терористичний акт щодо іншої держави, чи щодо інших держав. От, і якщо, знову, щоб не займати дуже багато часу, я тут підготував таку статтю, можливо, і вона далі публікується. Але от, знову ж, якщо повернутися до того, що піднімалося, церква, дім, то все-таки навіть в християнстві церква розуміється як не просто як дім, а як дім Божий. І тут, щоб використати ті можливості церкви у системі світової безпеки, ці церкви є, і вони є великі, але вони є потенційні, і їх необхідно актуалізувати. А як їх актуалізувати? Ну, необхідно, мабуть, все-таки розуміти, розрізняти поняття релігії і церкви, і релігії як комплексу, в якому є складові її, де однією із важливих складових є релігійна свідомість. Релігійна свідомість буденного і релігійна свідомість концептуального рівня. І от коли на буденному, повсякденному рівні релігійної свідомості з якимись певними стереотипами носіїв віруючих сприймається по-іншому, або може бути якесь несприйнятливе, вороже, можливо, навіть вороже і агресивне ставлення до людини іншої віри чи іншої думки, то в подальшому це може стати основою для того чи іншого навіть або ж терористичного акту і взагалі для розпалення війни. Тому на рівні концептуальному тут дуже важливо, коли працюють богослови, теологи, керівники церков, релігійних організацій, сідають за круглий стіл і ведуть діалог, можливо, дискусію, яка в подальшому може стати концепцією теоретичною, потім буде донесено та інформація буде донесена до вірян, і в подальшому це може стати тією платформою для
того, щоб перше уникати, запобігати різноманітним конфліктам. Бо конфлікт, на відміну від інших видів протиборства, чи то соціального, він обов'язково супроводжується виявами агресії, агресивності, ворожості і ворожнечі. І от, власне, а це вже є рівень. Це є рівень емоційно-почуттєвий, бо саме поняття страху і жаху – це є, власне, та емоція, первинна емоція, до якої, на якій намагаються зіграти ті чи інші суб'єкти, а в подальшому, за допомогою викликаних таких емоцій, маніпулювати як масовою, так і індивідуальною свідомістю. От перший рівень, звичайно, це рівень свідомості. Необхідно його, і необхідно, мабуть, усвідомити. Так? А далі ж є наступна складова – це релігійна діяльність, яка є культовою, є позакультовою. І от на рівні, власне, позакультової діяльності теж церква – як релігійним організаціям, необхідно проводити відповідну роботу, так? От більш, скажімо, діяльності позакультової. Ну, і інших складових можна було б торкнутися, так? Тому що релігійний, можна говорити, релігія в тероризмі і тероризм релігійний. І якщо навіть на рівні релігійних організацій розглядати, класично, да, релігійні організації, як культ, секта, деномінація церкви, тут теж можна провести такий аналіз спрямування тероризму, терористичних актів. І ще, але все-таки це рівень свідомості і рівень ментальності, індивідуальної, загальної, суспільної. Тому дійсно, щодо війни, яка велася за території спочатку, там війни, були ресурси, як таке першочергове завдання, ідеї. І Олександр Назарович відзначив, що 21 століття – це війна за цінності. Так. Але ж є, ну, я б, можливо, додав від... Боротьба за цінності. Є суб'єкти, так, суб'єкти, що володіють цінностями, що є носіями цінностей, володіють територіями і ресурсами. І, мабуть, до тих цінностей можна було б додати, що це століття, коли, яке розпочалося, і йде боротьба за душі. І тут... власне, і терор, це він теж, і тероризм, і війни. Питання можна? Вони мають таке от і в цьому контексті визначення. У мене дуже конкретне запитання. Я знаю, що ви є правником, так? Ви там читаєте якісь правничі курси. От ви мені скажіть, будь ласка, чи в міжнародному праві визначено, що таке екстремізм? Тому що той суд, який сьогодні твориться над свідками Єгови у Москві, це, по-моєму, є заперечення будь-яких правил і будь-яких законів, оскільки там не визначено, а звинувачують їх в тому, чому вони не то, що там зробити, вони навіть подумати не могли. Звичайно, є. От як визначає міжнародна правова практика, що таке є екстремізм? З чим ми боремося, якщо воно ніяк не визначено в правовому? Ні, ну, по-перше, Людмила Олександрівна, це ж не ми боремося. А це ви ж сказали. Ні, ну то у нас є так. Це ви сказали про іншу державу. І тут я от коли почалися з екстремізмом, хто? Самі екстремісти, можна і так сказати, моляться, вигадавши якийсь екстремізм. Коли почалися ті події в Криму, то зразу ж в перший день я написав таку, як звернення своєрідне. І я от коли знайшов, переглянув, я бачу, що воно є актуальним і нині. Якщо, щоб часу не займати, я коротко тоді тут сторінка. Ну, це буде певною відповіддю на ваше питання. Я поняла.
про міжнародне право. От я не дуже швидко, 30 секунд. У 1991 році реалізувалося право українського народу на самовизначення, передбачене статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами. Відтак Україна, як і Росія, перейшла до формальної суверенності, від формальної суверенності до реальної міжнародної правосуб'єктності та увійшла в складну систему геополітичного простору. Миротворчі наміри України дієво виявилися відмовою від ядерної зброї, і це заклало основи нової системи міжнародних відносин, заснованої на принципах добросусідства, мирного співіснування та розв'язання спорів і конфліктних ситуацій, і передусім їх попередження, профілактики. Звертаємо увагу світового співтовариства на те, що нині людство знаходиться на порозі братовбивчої війни між народами, і висловлюємо занепокоєння з цього приводу. І закликаємо інтелігенцію, вчених і так далі, людей доброї волі єднатися і дати рішучу відсіч яструбам неоімперіалізму, руйнівникам та їх посівпакам як суверенітету та цілісності України, так і мирного планетарного світоустрою. Закликаємо розпалювачів нової світової війни пригадати власну історію, замислитися і запитати у тишини над ширю пашеної полеї і у березі та полеї, у тих солдат, що під березами лежать. Пригадайте, що не тільки за свою страну солдати гибли в ту війну, а щоб люди всієї землі спокійно ночі спати могли. Прислухайтеся, сини зрадники, до тих, хто воював, хто ваших батьків на Ельбі обнімав. Чи ви етої пам'яті вірні? Ви хочете, щоб опять солдати падали в бою на землю? Олешка, я питала, чи є в документах міжнародних визначення екстремізму, а ви мені про березки. Ні, ну, да. Да, не просто, а... Пане Олеже, дякую, ви надзвичайно все відповіли, все супер. І зараз ми будемо до наступного питання переходити, але я дозволю себе репліку. СРСР в біполярному світі програв, тому Росія хоче однозначно однополярного світу через шантаж, через те, що вона перекручує все. І коли ми питаємо про норми міжнародного права, то ну, вони, от Гага прийняла щось про Меджліс. Я не чув, щоб Меджліс відродився в Криму і таке інше. Тобто в них своє право, право сили. Вони на все закривають, заплющують очі, вибачте. І так їм, можливо, колись це виставлять. Але гібридна війна полягає в тому, що ти все порушуєш, а прикриваєшся саме міжнародним правом. Тобто вони в судах будуть відстоювати указ на що, будь-що, а злочини будуть творити. Так. То переходимо до наступного. Прошу. Маленька репліка, пане Володимир, от ви щойно сказали про прикривання міжнародним правом. І мені здається, що тут варто було б означити оцей момент, оскільки ви вже говорили сьогодні, як змінюються війни, модифікуються форми війни і модифікуються різні стратегії. І на сьогодні, а ми не зможемо адекватно, і церкви не зможуть адекватно відповідати на ці виклики, на ці вкиди інформації, які направлені на дестабілізацію, якщо чітко не знатимуть, да, існуючі стратегії. Мені здається, зараз дуже йде такою червоною ниткою ця стратегія мімікрії. І от, до речі, щойно, навіть коли про Лангіна Жара цього говорили, благими наміреннями, як говориться, вимощена дорога в ад, оскільки, да, з одного боку, начебто можна закинути щось крилу і анафемствувати, а з іншого боку, риторика його залишається антидержавною, антиукраїнською, і це йде, як вже говорили сьогодні, одним вагоном. Це теж треба розпізнавати. Дякую. Я хочу додати до вас. Дивіться, це стосується наших церков. Дивіться, 23 січня 17-го року в штаб-квартирі ООН в Нью-Йорці пройшов третій ежегодний симпозіум «Роль релігії і релігійних організацій в міжнародних відносинах». Ну, там розглядались питання Філіппіни, Колумбії. Ну, це надважливі теми. В центрі Європи йде війна. Про неї українські церкви якось так не спромоглись, не держава, не церкви, от на цьому форумі яким чином затронути це питання. Це перше. І друге, коли ми кажемо про мімікрію, то ми можемо згадувати не тільки Російську православну церкву, на жаль. Бо коли ми згадуємо екумінізм, то, на жаль, в Україні ми бачимо екумінізм внутрі кожної церкви. Тобто, внутрі вони всі екуміністи. На жаль. Це я стикнувся саме з нашою громадською організацією Європейський Християнський Конгрес. Повірте мені, якщо я зараз викладу переписку, кому, які я пропозиції робив і що ми повинні, то я думаю, церквам буде трошки не по собі.
Я вибачаюсь перед церквами. Екомуністи чи антиекомуністи? Ну, я і маю на увазі, що... Тому що екомунізм – це не є щось погане. Ні-ні, екомунізм – це надзвичайно. Але вони, коли кажуть про екомунізм, тобто вони його декларують, екомунізм, а коли ти звертаєшся, добре, я приведу такий приклад. Це щоб... антиекомунізм. Антиекомунізм. Ну, прозвучало просто своїшнє. Олександр Назарович, але ж вони кажуть, що ми екомуністи. І у них ціли є інституції і таке інше. Я вам хочу сказати про співпрацю з офіційним, не неофіційним, а офіційним університетом католицьким, нашим Український католицький університет. Тобто я звернувся до керівництва за спільними проєктами, мене не почули. Я звернувся до Арджановського, по-моєму, він сам Арджаковський, він сам православний, Франції живе, таке інше. Відповідно, у нас відбулися зустрічі, ми про щось проспілкувалися. Мені сказали, що ви знаєте, на кінець цього року, на жаль, все свертано. На початку ми можемо робити. Ну, потім через рік приходьте то. Я приїхав раніше, ми ще не верстали. Коли приїхав пізніше, вже знову все свертано. То я вибачаюсь, який там екумінізм. А це саме, от, як кажуть, той відділ, який займався екумінізмом. Тут я вибачаюсь, так сказати, за всю церкву казати не можна. Ну, ми зараз кажемо виключно людей, які от внутрі церкви займаються подібними проєктами. Ми нічого поганого їм не пропонували. Взагалі. Більш того, коли ми піднімали питання злочинів СРСР проти церкви, не всі церкви цього хотіли. Я вибачаюсь. Давайте перейдемо до наступного питання. Ірина Миколаївна Приловська розповість нам, як Російська імперія історична використовувала релігію, там, церкву і таке інше для придавлення інших народів. Прошу. Але врахуйте, що ще один доповідач. Так я кажу, скільки в мене часу є? Дивіться, Ірина Миколаївна, 5 хвилин? Ми домовилися, що ще ми на 15 хвилин затримали, все. 15 хвилин нам додали, тобто ще 20 хвилин. У вас є там 7 хвилин, 7 там, чи 10 у Сергія Івановича, і трохи нам буде часу обговорення, щоб прийняти. Так, звичайно, для підсумків конференції. Я так, розумію. Олександр Назарович, я думаю, підведе підсумки. Дуже гарно. Дякую за можливість виступити сьогодні, дуже коротко, тобто це перетворюється на кілька тез. Значить, кілька зауважень. Вся інформація взята, звичайно, з сайтів Московської патріархії, зокрема, те, що стосується відповідного окормлення армії. І тільки перший сайт мене страшенно зацікавив через те, що він був опублікований на сайті 5 грудня 2013 року на сайті «Руський Луганськ». Чим він мене, власне, зацікавив. Тому я спеціально для смаковитості буду цитувати мовою оригіналу всі ці цитати на підкріплення своєї тези. Почасти сама доповідь і сама тематика. Мене зацікавила саме третя позиція запропонованого обговорення в контексті використання релігії саме як своєї виключності, а я буду говорити про Російську імперію, яка зробила це своїм, ну, навіть не мейнстримом, сучасними термінами говорячи, а взагалі вмонтувала це в свою державну структуру, одночасно поєднавши і церковну, і православну ідеологію, і структуру, і організаційну саму цю контур Російської православної церкви, яка і створила власну ідеологічну основу для того, наскільки створені Петром І сама система синодального управління в армії і флоті почала використовувати і продукувати настанови в ідеологічному окормленні армії і обґрунтуванні справедливості загарбницьких війн. Коли ми говоримо сьогодні, що ведеться щось таке нове, небачене, гібридна війна така, вона виявляється так, та раді Бога називається. Петро І придумав зовсім унікальну річ. Навіть справа не в тому, що він скасував патріаршество в Російській церкві, перетворивши православ'я просто в суцільний технічний інструмент для збільшення і для, якщо хочете, територіального збільшення і укріплення держави з попутної християнізації всіх інших народів, що, власне, проходить по всіх російських варіантах військових статутів, зокрема, керівництва для військових пастирів або капеланів армії і флоту. От сьогодні говорилося, що да, філософськи розрізняється, що є війни загарбницькі і є війни визвольні. Росія вирішила геніально цю проблему дуже просто. Здійснюючи загарбницькі війни, вона проголошує їх визвольними заради охрещення колишніх дикунів, заради приєднуючи територію, представляє це з окормленням цих самих капеланів в армії і флоті, представляє це як приєднання до справжнього єдиного істинного православного центру
центру всієї планети. Оце і була перша спроба і втілена просто в безкінечних статутах, уточненнях і всяких рекомендаціях саме військових капеланів. Просто для смаковитості я прочитаю вам декілька цитат, які просто самі по собі є очевидними, наскільки гібридна війна. Сьогодні багато говориться про те, що нині експерти визначають, що Російська Федерація сьогодні стоїть на архаїчних засадах і відроджує всякі архаїчні речі, там, за віру царя і отечества, там, і так далі, тільки перекинуті 21 століття. Так, будь ласка, ось вам, будь ласка, оцей самий пресловутий луганський сайт «За віру царя і отечества». Відкрити якраз на початку Революції Гідності, коли ми ще не знали, що вона такою буде. Що православна віра тисячу літ підтримувала русських людей, допомагала їх вистояти в труднейших обстоятельствах. Для русского крестьянина, вследствие его недостаточной образованности, мало были доступны писанные законы, но он имел доброе, мягкое, отзывчивое на все хорошее сердце, был истинно верующим человеком. Поэтому я пропускаю велику частину цитаты. Коли цей російський крестьянин з добрим серцем приходив в російську армію, ставав православним попутно дуже часто, то про Ісуса Христа йому навряд чи хтось щось розказував. Якраз він потрапляв у це поле, коли російська православна церква навчала його воювати, причому вважати себе визволителем, який несе правду і світить православ'я всім іншим народам. Це в цитаті цього, значить, воїнського статуту. Надо було так воспитати його, щоб він сознательно і з охотою йшов на требуємую від нього святую жертву. Загарбницькі імперські походи – це виявляється свята жертва, за яку треба безропотно помирати. І пізніше утвердився русський воїнський призив за віру царя і отечества. Далі говориться, що за Російської імперії армія стала уходити в дальні і часті походи. І створення особої категорії священнослужителів, власне капеланів, независимо від місцевої парохіальної власті, якраз і стало нагальною потребою. Зокрема, наприклад, для русських моряків, розширявших і захищавших морські рубежі Російської імперії. Тобто отут загарбницькі походи, власне, представлені як визвольна православна місія. Через це, от коли хочуть ли русські війни? Звісно, хочуть. Треба християнізувати ці землі, цих дикунів, які ще не знають істинного православ'я. Значить, далі я зробила підборку, яку я, очевидно, зачитувати не буду. Тут чотири факти. Да? Ні, вже нема. Я хочу, щоб Сергій Іванович виступив, дуже його шаную. Значить, просто наводяться факти, коли російська армія і флот, воюючи, наприклад, при штурмі Ізмаїла з турками, далі в Білорусі під Вітебськом, потім під час російсько-японської війни 1904 року, а потім генерал Брусило в Галичині. Тут наводяться приклади, коли священники якраз і здійснювали місію загиблих командирів, закликаючи за віру царя і отечества, піднімаючи в бій полки, а потім отримавши нагороди, в тому числі і іноземні. Тобто для російського військового капелана він і був прапором і святичем православ'я, який здійснює цю місію. Коли б йому сказали, що ж ви робите, ви лізете на чужі території, вбиваєте інших людей, це загарбницька війна, він би, мабуть, вас і не зрозумів. Тому що величезна кількість такої документації, спрямованої на виховання військового духовенства, мала на увазі саме ось цю мету. Ну і на завершення, вже немає часу більше наводити фактів, слід сказати наступне, що в Московській патріархії, на її, так би мовити, офіційних інформаційних сайтах, зовсім не стісняються всіх цих речей. Наприклад, така заява, як «Русская церковь – единственная идеологическая сила, занималась информационной работой и пропагандой среди населения страны», мається на увазі 19-й початок 20-го століття, могла вдохновить православный народ всех сословий Российской империи, и священники в своих проповедях на службах доводили до прихожан информацию патриотического и военно-политического характера. Далі, порівнюючи ситуацію з Отечественною війною 1812 року, це просто шедевр, так би мовити, цитування. Формувались полки народного ополчення, вмісто воєнних знамен були церковні хоругви, а на головних уборах воїна був нашит християнський православний крест. Сьогодні слово «російське ополчення» викликає у нас дещо неоднозначну реакцію в контексті сучасних новин. Але я б закликала саме зрозуміти той посил, який міститься саме на тому, що розуміється при приєднанні російського православного воїнства, яку місію вони несуть, і чому наші заклики їх розкаятися і подумати, переоцінити свою участь, навряд чи будуть плідними. Значить, останнє, що я хотіла сказати, що
саме Московський патріархат, розміщуючи всі ці воїнські устави і всі інші рекомендації для військових пастирів, дуже багато уваги приділяє саме фігурі руського солдата. Я цим і закінчу. Образ руського солдата, воювавшого за національні інтереси нашої родини, іменно нашої родини, в сознанні многих поколений русских людей ассоциировался с фигурой православного воина, неприхотливого в быту, героического боя, идущего на смерть со словами «За веру, царя и отечество». Русский солдат впитывал эти слова вместе с молоком матери, именно они были его идеалами в жизни, в быту и в военной службе. И тут на довершення слід сказати таке, що якщо говорити про цю політичну ідеологію Російської імперії в її виконанні, ну, релігієзнавці всі знають, те, що стосується тези графа Уварова, це віра православ'я, самодержав'я і народність, то поєднавшись всередині 19 століття, вони дали оцей страшний конгломерат, коли оця гібридна теза, чим повинно бути православ'я в Російській імперії, наскільки воно не просто зверху прикриває в якості гасел, а просто складає саму основу загарбницьких війн, які всередині країни і для її населення, і для її провідників, як з церкви, так і з армійського боку, представляються як свою православну священну місію. І тому висновок буде наступний. Їх сварити, закликати до перегляду своїх поглядів, відмовитися від архаїчних способів оцінки і війн, і своєї участі в них, навряд чи буде плідним. Дякую, Ірина Миколаївна. Надзвичайно така аналітична річ. Ну, я розумію, що, мабуть, є у когось запитання чи ні. Дивіться, якщо появляться запитання, зараз Сергій Іванович скаже доповідь. Тобто Ірина Миколаївна зробила такий історичний екскурс, а Сергій Іванович фактично дослідив, як використовується сьогодні РПЦ для цієї агресії проти України. То, будь ласка, Сергій Іванович, інститут стратегічних досліджень. Дякую. Шановні колеги, ми зібрались обговорити дійсно надзвичайно пекучі проблеми. Вони, очевидно, завжди були для нас непростими і для більшості народів. А у часи, коли йде от явна війна, хоча я прибічник, що, як кажуть багато дослідників і політиків, що вона не переривається з тих часів, коли Москва стала зазіхати на наші землі, тобто останніх кілька сторіч. І навіть після того, як ми у 20-му сторіччі відновили свою незалежність, плани загарбника цього, вони не були ліквідовані, вони не скасовувались, вони модернізувались, на жаль, і вони виявились у тій діяльності, в якій ми сьогодні бачимо. Тільки завдяки дійсно надзвичайному героїзму і потенціалу української нації ворог був зупинений. І зупинений, на жаль, на території українській, а не на самому кордоні. Але я вас просив би не забувати, що це сталося не в один день, по-перше, а по-друге, що ну вдумайтесь тільки на одну хвилину, як могло статися так, і як ми повинні думати на майбутнє, враховуючи всі аспекти і воєнної, і економічної, і всякої іншої нашої діяльності, включаючи і ту, яку ми сьогодні обговорюємо, релігійну, якою я буквально трошки детальніше, може, торкнуся, щоб не допустити тієї ситуації, яка сталася у нас на початку 2014 року. Президент, головнокомандувач Збройних сил, прем'єр, який розпоряджається за всю економіку всієї держави, так, всі там прем'єр-міністри, більшість міністрів, включаючи ключові силові структури, це Міністерство оборони, Служба безпеки України, Служба зовнішньої розвідки, Міністерство внутрішніх справ, все це виявилися зрадники, підлота, яка зараз знаходиться у Росії і яка ховається за кордонами нашої держави. Ви ж прекрасно розумієте, не може бути так, щоб ось міністр, наприклад, оборони чи якоїсь внутрішніх справ чи чогось іншого був один паразит на здоровому тілі, як кажуть, общественного організму, да? А ці всі білі і пушисті, всі його підлегли абсолютно хорошо працювали на українську державу. Ні, звичайно. Тому нам так тяжко і
абсолютно непідйомно зараз працювати із цими викликами, які звалилися на державу у відкритий абсолютно терористичний і дійсно агресивний спосіб. Згадайте ще один момент. Як активно і відверто працювала російська церква і її філія Українська Православна Церква Московського Патріархату в Україні в 2014 році. Не треба нікуди ходити в сучасних засобах інформації. Зайдіть в інтернет і ви знайдете не десятки, а сотні, а може й тисячі фотографій і документів, відкритих навіть, які свідчать про те, що ця церква відкрито і абсолютно з таким диким геготом йшла у наступ на українство. Вони позували і хизувалися тим, що вони можуть навіть брати зброю, очолювати бандформування. Якщо хто з вас ще може до цієї пори перебуває в якоїсь такій, можливо, позиції, що та це поодинокі випадки, то я хочу вам нагадати, що навіть Українська служба безпеки мала можливість, незважаючи на те, що я сказав вище, кілька священиків притягнути до відповідальності саме за очолювання, уявіть собі, терористичних бандформувань, не говорячи в те, що вони просто зі зброєю в руках, скажімо, брали участь у всяких цих заходах. А ось такі позування, коли священники зі зброєю і навіть у храмах, це для них було абсолютно банальною річчю. Я вже не кажу, що сотні випадків, коли священники надавали храми і монастирі для переховування бандформувань і для зберігання зброї, вибухівки і таке інше. Це прикро, звичайно, говорити, і ми би думали, що це якось можна владнати у процесі, скажімо, звернення до совісті чи до інших інструментів людського впливу. На жаль, це не так. Ви подивіться, от організатори дуже мудро показали, і я торкнусь тільки дві позиції, які проблеми ми обговорюємо. Це йдеться про Україну як приклад міжконфесійного порозуміння, і це надзвичайна річ, яка дійсно цінна для світу і для Європи. І третя позиція – це проблеми використання віровчення і, подумайте, інституційних можливостей церков. Саме інституційні можливості церкви дають таку необмежену можливість їм працювати проти української держави, проти українського суспільства. І це, тим паче, дико виглядає, що більшість із них є громадянами української держави. Ви тут згадували про Буковину. Вдумайтесь, де і коли ще може бути, в якій державі, Німеччині, Франції, не знаю, Італії, Греції, щоб єпископ діючої церкви називав владу сатанинською і закликав до того, щоб не йшли люди, молоді покоління, у армію під час війни. І йому було, як кажуть, як з гуся вода. Я вам це говорю ще раз, нагадую, для того, щоб ви згадали те, що я говорив, що коли верхівка держави і вся просякнута влада була ось такими зрадницькими, абсолютно і неукраїнськими ідеями, багато з цих ідей і багато з цих зрадників ніде не ділись. Вони працюють до цієї пори в українській владі, на моє переконання. Ви скажете, де докази? Простий доказ. Чому ні жоден із цих покидьків не притягнутий до відповідальності, я маю на увазі тих, хто працює і зараз проти української держави, і є не десь там за кордонами, а тут, на території України. І більше того, наше законодавство випрацьовано так, що притягнути будь-кого, особливо з релігійних організацій, не є практично можливим. Не говорячи вже про те, що релігійні організації, особливо і Московська церква, вона тісно спрацює з усіма гілками влади.
і в регіональному розрізі, і на самому високому рівні. Тут, на жаль, немає часу, і в других місцях ми озвучуємо по можливості конкретні і абсолютно приклади цього. Але це, на жаль, є так. Тому що і навіть ті активні, скажімо, державні діячі або депутати, які прагнули би хоч якось законодавчо врегулювати, вони натикаються на дуже жорстку стіну протидії і неможливості врегулювати це законодавство. Це стосується як і капеланської служби, як відповідальності, як перереєстрації, як, скажімо, хоча б назвати ту церкву правдивого Московського патріархату, щоб людей не вводити мільйони в оману, коли люди не мають можливості ідентифікувати її. Цих прикладів є задокументованих сотні і сотні, і в тому ж часі є багато випадків дійсної протидії ось такої відвертої і відкритої і владі, і суспільству українському. І це священство, знаєте, воно щораз стає агресивніше саме тому, що воно не має покарання. Я маю на увазі законодавчого покарання. А безкарність породжує ось цю безвідповідальність і агресію. І абсолютно відчуваючи себе в цьому плані вільними, вони роблять ще нові і нові провокації. Здавалось би, що можна ще нового бути? І ви щойно чули, що готується цей псевдособор, на якому готуються ось такі провокації, які будуть характеризувати Україну в надзвичайно негативному стані. Ну, люди добрі, ви прекрасно тут освічені. І більшість з вас професійно володіє багатьма знаннями, як у спеціальних галузях, так і у тих, яких ми обговорюємо. То знаючи, яка жорстка ієрархія в церкві, і часто вона є не згіршою, а інколи більшою, чим у воєнізованих структурах, ієрархія і відповідальність. І ви собі можете представити, що це вроді би єпископ, якийсь собі йому, бачите, в голову стрельнуло, і він самовільно робить ось такі речі. Ну, це розраховано хіба що може ще на дуже-дуже якихось людей, які зроду ніколи не чули, що таке церква, і зроду не чули, що таке спецслужби, і зроду не чули, що у нас є кровавий і тяжкий ворог протягом кількох століть Російська Федерація чи Росія просто. Тому я хотів би, щоб голос і нашого круглого столу був почутий і в цій залі, і був почутий тими відповідальними працівниками, які відповідальні за безпеку держави і суспільства в цілому, і аналітиками. І був зреалізований в тому потенціал цього круглого столу в тому сенсі, що ми застерігаємо і просимо звернути увагу на надзвичайно небезпечні речі. Ці речі не стосуються безпеки окремого громадянина чи окремої страти суспільства. Вони стосуються в цілому українського суспільства, української держави і української нації в цілому. І тому я думаю, що наш круглий стіл виконав свою місію, що він ще і ще раз нагадав про ці страшні загрози і про головне ті можливі інструменти, які необхідно задіяти для того, щоб нейтралізувати їх і щоб ми мали можливість мирно будувати своє майбутнє. Дякую за увагу. Дякую дуже, Сергій Іванович. Питання, давайте ми, дивіться, ми регламент вже якби трошки... Будь ласка, Богдан Іванович. Шановний Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, свою думку. Ну, ми маємо ситуацію сьогодні таку, що в російській військовій доктрині чітко прописано не тільки, будемо говорити, релігійне забезпечення підготовки війни, релігійне забезпечення проведення війни і релігійне забезпечення результатів цієї війни. Ми вже розуміємо, що скоро воно буде і у нас тут проводитися, і вже проводиться. Ми сьогодні розуміємо, що Римо-католицька церква і Папа Римський не дав оцінку цієї війни, яка проходить сьогодні між Росією і Україною. І в останньому його зверненні є занепокоєння в конфлікті, який є на Україні.
Ми розуміємо, що немає такої оцінки і з Константинополя. Немає оцінки і в мусульманському середовищі на сьогоднішній момент, немає його і в іудейському. Складується враження, що ми повинні опиратися, саме Україна повинна опиратися на свої сили. Тільки Київський патріархат на сьогоднішній момент говорить про те, що ми говоримо правду, говорить, що є війна. Як ваші думки, які шляхи повинні прийняти ми тут, в Україні, і хто повинен зробити? Ви дали оцінку, що там в релігійному середовищі велика дисципліна, і кожен підпорядкований так, що військова структура деколи мусить вчитися, напевно, в релігійних організаціях. Що повинна зробити Україна? Чи це повинні бути громадські організації, які повинні відстоювати наші інтереси? Чи ми через громадські організації повинні стимулювати нашу владу, де дуже багато зрадників і тих людей, які на сьогоднішній момент є базовою опорою для нашої сусідньої держави? Які шляхи ви бачите? Єдине маленьке уточнення, тут присутній у нас муфтій духовного управління, вони теж оцінюються як війну, і не тільки Київський патріархат. В Україні ми це розуміємо, але ми прекрасно знаємо, хто приїжджав в Крим із Казані, і яка позиція на сьогоднішній момент там. Ми це знаємо, тут не є для нас тайна. Добре, коротка відповідь Сергій Іванович, якщо можливо. Я дуже коротко відповім так. Ну, до речі, і греко-католицька церква це називає війною, і це правда. І п'ятидесятники українські стоять на твердій позиції. Тобто ми повинні знати і розуміти, що, я думаю, дуже багато релігійних організацій українських стоять на позиції і твердій, і ясній. Але вони діють згідно свого інструментарію, згідно свого розуміння, і це зрозуміло також. Відповідь ви і самі прекрасно дали, що це тільки спільним миром, громадою обох столиць та добре вигостить сокиру, та й загодиться вже будить. Так колись було сказано, і так і тепер. І це, власне, українське суспільство і робить. І те, що Майдан, і те, що громадянське суспільство, і те, що крашні реформовані збройні сили, і силові інші структури. Це не значить, що ми ось назвали, що в нас було гора зрадників, ми посипали голову попелом, і тепер уже ми будемо лягати і ждати судного дня. Ні, звичайно. Слава Богу, ви бачите і прекрасно розумієте, що хто б там що не говорив, я тут не агітую ні за що, але я кажу твердо і ясно. Реформи у оборонному секторі в економіці йдуть. І вони йдуть на користь України. Можливо, вони йдуть не такими темпами, як би нам хотілося, але це факт. І ворог отримає відсіч таку, яку він заслуговує, в тому числі і збройними силами України. І це однозначно. Те, що все суспільство і що церкви, на мою думку, повинні займати активну позицію, то це не підлягає сумніву, і ми кращі зразки і випадки тут маємо. Що стосується, як ви сказали, що деякі з них можуть думати, що перечекають, ми повинні знати, що мімікрують. Ви подивіться, представники руського міра, як вони мімікрують, як вони зачаїлися, як вони знаходять нові способи показати, що а вони майже були у істоку боротьби. І вони вже голосять, що нас найбільше, ми вже будемо капеланами вам у війську. І чому вони нас научать капеланами, якщо російська церква, московський патріархат має прямі угоди, укладені двосторонні, із Міністерством оборони Росії, із Федеральною службою безпеки, із Службою зовнішньої розвідки Росії, із Міністерством внутрішніх справ Росії, із Головним управлінням казачих войск при президентові Росії. І вони, як ви самі сказали, маючи воєнну дисципліну, провадять це тільки скажімо, такими формами іншими у українське це суспільство. Чому вони можуть навчити українських вояків? Тому недаремно, очевидно, і Київський патріархат сказав, що вони не хочуть працювати із такими капеланами, і вони зробили свою відповідну заяву, не буду тут коментувати.
Ви це знаєте. І друге, тут згадували, що чому Всеукраїнська Рада Церков не зробить заяву. Ні, так і зробила Всеукраїнська Рада Церков на чолі з патріархом, знову ж таки, Філаретом. Підписалось десяток церков під цим. І вони сказали, що є війна, є боротьба і треба стати на захист України. Так, звичайно, що московський патріархат не підписався під тим. Вони вичікують, вони ждуть команди з Москви, вони ждуть нових провокацій у Буковині і в других місцях. Але ми до цього повинні бути готові, і в нас єдиний шлях. Єдиний шлях – це перемога. Перемога на всіх фронтах – економічному, духовному, воєнному і всякому іншому, і в тому числі дипломатичному. Це тільки нас одне спасе. Дякую за увагу. Дякуємо, Сергій Іванович. Богданович, від себе хочу додати. Нас тут принаймні три громадські організації, які поділяють ці думки. Я думаю, у нас дуже непоганий круглий стіл вийшов. Мета цього круглого столу на сьогодні – це меседж, виключно меседж. Хто не почує меседж, будуть наступні кроки. І по-третє, війну зупинили добробати. Громадські організації виконують теж роль волонтерські, і десь вони замінюють те, що не доробляє або церква, або дипломатія, або уряд і таке інше. Тобто на сьогоднішній день ми можемо в практичному вимірі показати, як це працює. От сьогодні всі бачать, як воно працює. Дуже всім дякую. Хочу попросити Олександра Назарича підвести підсумки, бо ми трошки затрималися. Ми вже перетягуємо. Єдине, що добробати зупинили наступ, ще війну не зупинили. Я, перш за все, хочу подякувати всім за те, що ще раз подякувати, що ви прийшли і ми почали це обговорення. Тут важливо те, що церкви на сьогодні ще бояться відкрито, відверто говорити про ці проблеми. Чому? Інколи не мають що сказати, інколи їм соромно повторяти те, що вже давно не працює. І от ми стоїмо перед проблемою можливостей церков системи світової безпеки. Сьогодні ми зупинилися на негативних прикладах, на тому прикладі, коли одна із церков, вона ламає цю систему світової безпеки. Чому? Тому що підіграє, вона стала елементом гібридної війни. Вона не тільки в Україні, до речі. Ми ще побачимо і в інших країнах, як це працює, і ми бачимо, як це спрацьовує, там, наприклад, в тій же сусідній Білорусі або в Казахстані. Казахстан з переляку, він спочатку почав виселяти російськомовних, російських з північних територій на південні, а зараз переляку вже і на кирилиці відмовляється, переходить на латиницю. І тому оця от можливість, ми бачимо церков, як вона може ламати. А нам би хотілося побачити, як церкви можуть сприяти і фактично стати новим, якимось важливим стимулом побудови нової системи безпеки. І тут на сьогодні вже мало говорити про те, що церкви дають капеланів, церкви моляться в церквах за звільнення від супостата. Ми сьогодні очікуємо від церкви також і відповідей на нові закиди, на ті закиди, які виникають в умовах гібридних війн або проксі-війни, як сьогодні ще один термін вже вводиться. І ось тут основи соціальних концепцій повинні вже бути допрацьовані і допрацьовуватися саме в цьому наслідку. Тому що просто говорити про справедливу війну вже мало. Тому що сьогодні я вам зачитував про те, що сьогодні католицька церква сприймає справедливу війну як справедливу оборону. А це сьогодні вже не так. Коли йде речі, які ми сьогодні називаємо геноцидом, і в історичному аспекті, і в сьогоднішньому аспекті, і ось тут вже просто за оборонні війни, напевне, мало говорити. І Україна вже давно не бере участь також в регулюванні цих конфліктів за кордоном, нашим військовим аспектом. І тут у нас є можливість долучитися, і пані Тетяна гарно сказала про релігійний хаб, так, долучитися до ось цього формування ідеї. Все починається колись зі слова, з ідеї, і працювати з цією ідеєю, працювати з церквами, готувати, заставляти їх для того, щоб вони почали
щось робити в цьому напрямку. І, власне, цей круглий стіл і задумовувався для того, щоб стати таким збудником ідей або збудником ініціатив, підштовхування. Бо Майдан і війна показали, що якщо немає міцного громадянського суспільства, то справа не рухається. На жаль, справа не рухається. Чому? Тому що і в владі, і в церквах, досягнувши першого певного рівня, люди починають інертно зупинятися. Ми повинні їм допомогти не зупинятися, а рухатися далі. Я пропоную сьогодні не обговорювати наш документ, власне, платформу мирного співіснування людства. Вона дуже непогано виписана, ми це обговорювали в Дніпрі. Тут є аспекти, які зв'язані з використанням релігійних почуттів, і особливо пункт 10 щодо того, що сьогодні відбувається. Якщо у когось будуть якісь дуже конкретні зауваження або заперечення, просимо на ту ж адресу електронно передати пану Володимиру. Ми будемо спільно це обговорювати, спільно вирішувати, можливо, вносити якісь зміни. Зміни з тим, щоб покращити більш чітко, більш зрозуміло і більш однозначно. Нам би хотілося, щоб цей документ був дуже прозорий і цей документ був прийнятний і сприйнятний для всіх церков. І якщо такі будуть зауваження, будь ласка, давайте чи на мене, чи на пана Володимира. І ми тоді вже до цього рядка підпишемо, що і круглим столом ми також підтримуємо ці тези і будемо з цими тезами працювати далі. Наразі всім дякую. До наступних зустрічей. Я пропоную всім встати і сфотографуватись, загальне фото.